У Києві прощаються із керівництвом МВС, яке загинуло в результаті авікатастрофи у Броварах. Церемонія прощання розпочалася 21 січня об 11 годині. Спочатку колеги, друзі та рідні загиблих зібралися біля будівлі МВС. Далі церемонія прощання розпочалася в українському домі. Нагадаємо, що в результаті падіння гелікоптера загинув міністр МВС Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, державний секретар Юрій Лубкович, їхні помічники та екіпаж гелікоптера.